Столичний палац мистецтв «Україна» в неділю приймав інтелектуальне дійство. Тут проходив 10-й ювілейний з'їзд аграрної партії. Делегатів привітали з ювілеєм представники українських та європейських політичних сил – дипломати. У своєму виступі лідер аграрної партії Віталій Скоцик акцентує увагу на безробітті, еміграції молодих українців за кордон та необхідності формування нової економічної політики. Люди, якщо ми опустимо носа, якщо ми будемо сидіти і жалітися на своє життя, у нас не буде ні робочих місць, ні домівок, ні нашої країни. Насправді ми не потрібні ні Сходу, ні Заходу. Коли ми бачимо, що і Сходу, і Заходу потрібна наша земля і наші ресурси, але не українці, єдиним засобом для виживання є єднання. На сцені один за одним виступають фахівці з різних галузей – медицини, соціальної політики, освіти та науки, представники місцевого самоврядування. Усі в один голос говорять – країні потрібні реальні реформи, а не їх імітація. Делегати назвали згубною економічну політику Кабміну та парламенту і оголосили, що партія братиме участь у наступних парламентських виборах. Ми пройшли з вами як партія 20 непростих років. Партія була в парламенті, відіграла важливу роль у формуванні економічної політики нашої країни майже на 20 років. Сьогодні іншого шляху в аграрної партії України, як приходити до парламенту для того, щоб знову стати основою розвитку стабільної економіки нашої держави, у нас немає. Україна має входити до першої двадцятки країн світу за індексом людського розвитку. Реальний рівень безробіття має бути не вищим за 3%. Середня зарплата має бути на рівні 3000 євро, як у розвинених країнах Європи. Аграрії впевнені, це реально, причому реально в недалекій перспективі, якщо раціонально використати ресурси, якими володіє Україна. А це 25% світових чорноземів, 120 видів корисних копалин, а головне – ми одна з найінтелектуальніших націй. Над розробкою стратегії розвитку країни працюють фахівці з різних сфер. У партії створено 19 профільних рад, у процесі формування – ще 8. Усі вони напрацьовують реформи своїх галузей, які стануть новою програмою партії. Поєднання молодої енергії і досвіду, який є в власній країні, а не досвіду, привезеного іноземцями до нашої країни. Саме те, що має бути успіхом нашої держави. Під час з'їзду делегати затвердили оновлений склад керівних органів партії, президії, політради та заступників голови. Також було представлено нову символіку партії. В основі нового партійного стилю – глибокі і традиційні символи України в сучасній інтерпретації. Схід сонця над зеленими ланами символізує початок нового дня, світлого і радісного, який виведе Україну з темряви минулого, в якому не буде місця війні, корупції та бідності.